знову повернулися у нашу ранкову студію. І як завжди, о цій порі вже традиційно у нас телеміст. Але ні, не з львів'янами. Сьогодні ми поспілкуємося із містом Тернопіль. Мирослава, Владислава, ви нас... Ми і анонсували раніше. Зараз ми будемо виходити на скайп зв'язок із нашими колегами з Ужгорода. Доброго ранку, колеги, ми раді вас вітати. І хочу вам сказати, що до нас в гості, власне, завітала Наталія Коцюба, представниця, власне, благодійного фонду дітей-сиріт. Так, і ми з нею поговоримо про адаптацію дітей-сиріт, ну і, власне, про проект, який має назву «На порозі самостійного життя». Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, як проходить ваш ефір, бо ми вже встигли провести половину ефіру разом з нашими молодшими колегами. Таким чином, ми планували віддати належне сьогоднішньому дню, Дню захисту прав дітей. Також поговорили про літо, адже не тільки календар сповіщає нас про початок літа, але й гарна погода. Ужгород. Доброго ранку ще раз, Мирослава та Владислава. Ми теж підтримуємо сьогодні тему Дня захисту дітей. Вже багато чого обговорювали, чимало гостей у нас вже було цікавих. А ми сьогодні для вас підготували невеличку відеороботу, щоб показати про те, яке ж є щасливе дитинство у дітей і послухати їхні мудрі думки. Я люблю, коли мама купує морозиво. Я люблю ходити до школи. Я люблю грати в теніс. Я люблю плавати. Щоб всі діти були щасливими. Я хочу, щоб всі діти були здоровими. Я хочу, щоб всі діти мали батьків. Діти нашої планети хочуть, щоб був мир. Дійсно, в якому би куточку планети не мешкали діти, бажання у них у всіх досить однакові. Як сказала одна із учасниць нашого сюжету, вона хоче, щоб у всіх діток були батьки. І цього дійсно хочуть усі дорослі люди, знаючи проблему дітей-сиріт, як їм дійсно складно живеться в житті, але адже вони не мають біля себе опори у вигляді батьків. Тернополе, давайте разом поспілкуємося на ту цікаву тему з вашою гостею, яку ви сьогодні хочете розкрити у нашому ранковому телемості. Отже, Тернопіль, даємо вам слово. Ви знаєте цифру? Ну, я волонтерую, це приблизна статистика, яка є. Це є, ну, я так не можу сказати, що це достовірна інформація. Це близько, це Тернопільська область тільки, так. По Тернопільській, по Україні не знаю. Це близько, поза 250 дітей є, знаходяться, ну, сироти статусних. Ну, і в тому числі і позбавлені батьківської опіки. Ага. А інтернатів загалом скільки? На Тернопільщині в нас інтернатів є різного спрямування. Це є в Заліщиках школа-інтернат, в Бережанах школа-інтернат, в Новому селі і в Збаражі. Угу.
А можете зараз розповісти про такі найвизначніші проекти, які створювала ваша організація? Ну, найвизначнішим проектом, я вважаю, це є проект «На порозі самостійного життя». Так. Також є ще безліч інших проектів. Особливо я беру тільки в цьому проекті поки що. Але знаю, що був проект ще «Писанка миру», цього року відбувся за сприянням навіть нашого Тернопільського м'ясокомбінату. Вони сприяли цьому, цій, скажімо так, писанкарству, і переможці, їхні роботи поїхали до Риму і були представлені папі Римському. Ого, тоді вони мали також, скажімо так, переможці отримали грошовий приз, де вони могли розпоряджатися цими своїми коштами і купити те, що вони вважають собі за потрібне. Це своєрідне було таке і підтримка дітей, і навчання фінансової грамотності. Угу. Друзі, ми хочемо нагадати для наших колег, і, звісно, для тих, хто тільки щойно приєднався до нас, що у нас у гостях представниця благодійного фонду допомоги сиротам «Майбутнє сиріт». І ми говоримо зараз про актуальну на сьогодні тему, тому що нині День захисту прав дітей, про адаптацію дітей-сиріт, ну і, власне, про проект «На порозі самостійного життя». Скажіть ще, загалом, ви ж працюєте з цими дітьми, так? І так, бачите, можливо, відмінність між цими дітьми і дітьми, які мають повноцінну сім'ю. Чи важко працювати загалом з ними? З дітьми ніколи не важко працювати, навіть якщо вони є чи сімейні, чи вони перебувають в школі-інтернаті. Просто потрібен час, потрібно налагодити довірливі відносини, і працювати не є важко. Навіть краще, скажімо так, діти... Вони є завжди діти, але вони відмінні з інтернатних закладів, дітей з інтернатних закладів і сімейних, насамперед їм бракує уваги і любові. Турботи. Так, турботи і любові. Вони не мають настільки прив'язаності, тобто прив'язуються до вчителів. Вони часом, час від часу міняються. У нас батьки не міняються в сім'ї, вони є сталі і прив'язаність є сформована. В цих дітей немає такої прив'язаності. Вони прив'язуються до вчителів, до викладачів, до тренерів, які є цієї програми. Насамперед, це є вияв такої емоційності спочатку. Всі хочуть обнятися, віддати ту любов і тепло, отримати, верніше, свою чергу, як тренер, так і кожен інший наступний тренер віддає цю любов спочатку. А потім вже налагоджується співпраця і робота суто в команді. Дякуємо. Ужгород, що стосовно цього святкування маєте ви? Можливо, якісь у вас будуть цікаві заходи або також цікаві гості, з якими будете спілкуватися на цю важливу на сьогодні та актуальну тему. Ужгород. Звичайно, заходів у нас у місті буде безліч, і ми вже спілкувалися з цікавою гостею про фестиваль «Грайлик». Також дуже підходить до теми, про яку розповідає ваша гостя, адже це також фестиваль про ігри, як гратися з дітьми і налагоджувати з ними контакти через гру. Ну, звичайно, ми всі переймаємося творчим розвитком дитини, всі усвідомлюємо, що через ігри, через творчість дитина краще розкриває свій потенціал. І ми вийшли на вулиці нашого міста і запитали у ужгородців, як творчість впливає на розвиток дитини, на їхню думку. Давайте разом прослухаємо їхні відповіді. Творчість допомагає розвиватися дітям на 100%, тому що мислення, логіка, все зв'язано з творчістю. Без того взагалі дитину виховувати не можна. І це є необхідний елемент виховання. Причому, чим воно багатогранніше і різноплановіше, тим краще. Дуже сильно допомагає розвиватись мілку моторику, уяву, розвиток в загальному. Думаю, це корисно. Це надзвичайно важливе питання. І надзвичайно важливо, щоб діти росли в такій творчій обстановці, щоб могли бачити і розвиватися. Творчість може допомогти дитині якраз розвиватися в правильну сторону, якраз навчитися думати, міркувати, як обійти щось
на розвиток кращий, всебічний. Дуже добре впливає. Маю таку думку, що як на дитину склоняється жінка з намистом із жемчуга, то це одна дитина виростає. Якщо з запахом сигарети, то це друга дитина. І якщо дитина має розвиток достойний, то вона виростає дуже достойною людиною. Добре впливає. Треба розвивати дитині творчість, треба давати на якісь гуртки, треба давати на танці, на співи, на все треба давати. Одна з найважливіших взагалі методів впливу на дитину, тому що в мене теж діти ходили в музичну школу, і ми от завжди дивилися, що діти, які ходять в музичну школу, з яких може 1% потім стає музикантами, але у них зовсім другі очі, у них зовсім інший вираз обличчя. Ця дитина не буде смітити, ця дитина не буде хамити. Тобто люба творчість, вона дуже, дуже позитивно впливає. Це я вважаю, що це головне для дітей. Як бачимо, запитуваних питань і відповідей, звісно ж, наші жителі міста вважають, що все ж таки творчість дуже впливає на розвиток дитини, і ми цим фактом можемо тільки тішитися, що вони так думають. А у вашої гості хотілося б запитати, дійсно, наскільки важливим для дітей-сиріт, які вже стоять на порозі дорослого життя, ось цей процес соціалізації, як саме він їм допомагає пізніше у дорослому житті налагодити відносини з колегами на роботі і створити сімейне життя? Тернопіль. Дякуємо за запитання, дійсно цікаве. Що можете дати, яку відповідь ви можете дати? Насамперед створена ця програма і для того, щоб діти могли соціалізуватися. Програма бере в себе учасників, які вже навчаються з 8-го і 7-го класу, і 9-й, і 10-й, і 11-й. Це їм дає можливість навчитися соціалізації і адаптації, пройти якусь певну адаптацію для того, щоб коли вони вийдуть з інтернатних закладів, вони вміли налагоджувати контакти і стосунки з іншими, і дітьми, і викладачами. Це зовсім для них новий світ. Інший, не настільки інший, як новий. Вони завжди привикли в своєму оточенні. Тут їх відправили в самостійне життя, де їм потрібно і вчитися, не тільки вчитися, а комунікувати з іншими людьми. Бувають конфліктні ситуації, навчитися їх в добре русло, скажімо так, вирішувати, бо без конфліктів не ростемо ми самі. Це є звичайна норма нашого життя, скажімо так. Тому є ця програма на порозі самостійного життя, де протягом цілого, впродовж року там з переривами, ми від жовтня місяця і починаючи з березня місяця діти мають можливість приїхати на вихідні з п'ятниці, суботу і неділю, де вони проживають в хостелі. В них звичайна, скажімо так, домашня атмосфера. Вони готують собі сніданки і вечері самостійно. Вони підбирають, складають, скажімо так, меню своє, де вони, що вони хочуть, чим вони хочуть харчуватися, що вони хочуть приготувати. Складають, що їм для цього потрібно. Тобто невеличкий бюджет навчання фінансової грамотності, скільки їм потрібно буде приблизно коштів на це. Коли вони йдуть в супермаркет, вони вже бачать, що є різні ціни і можна і потратити норму свою, скажімо, цих фінансів, які є виділені, або ж все ж таки щось навіть можна зекономити. Звичайно, ми потім і обговорюємо, що у вас було, що у вас, які труднощі були. Були різні здивування на початку, були різні запитання, чому є дешевші і дорожчі ціни, але один той самий продукт, різні виробники. Це все ми пояснювали. Вони готували, мали можливість собі приготувати сніданки, те, що вони хочуть, там не тільки якісь вівсяні крупи, скажімо так, каші молочні, зазвичай, які є стандартні в інтернатних закладах. Але це можли бути і оладки, і сирники, і печене, щось там, я так, не знаю, м'ясо. Скажіть, ще, будь ласка, загалом, чи вдалося реалізувати все задумане, чи були якісь висновки зроблені, так? Звичайно, завжди є висновки, завжди є позитивні, є завжди не те, що негативні, а те, що можна покращити в нашій роботі, скажімо так. А протягом
нашої програми, це вже сьогодні починається заключна програма, так як я говорила, діти, скажімо так, розуміють, як комунікувати, як їм налагодити просто звичайною людиною. Тобто все-таки мету було досягнено. Мета досягнена є. Так, дякуємо, пані Наталю, за розмову, за те, що допомагаєте робити добрі справи і хороші ініціативи. Справді, це потрібна річ, цього не вистачає в нас тут в Україні, знову ж таки. Дякуємо, хай всі проекти здійснюються, хай все буде добре, гарного дня. Дякуємо, колеги. Ви погоджуєтеся, що дійсно хороша ініціатива і гарний проект Ужгород? Ну, звичайно, Тернопіль, як можна не погодитися, коли стільки сил, зусиль направлено на те, щоб діти наші виростали творчими, розкритими, сміливими. І, звичайно, ми хочемо, щоб вони свідомо відносилися і ставилися до життя. І саме з такою ціллю наша колега Іванна Стець вийшла на вулиці міста Ужгород і запропонувала містянам обміняти їхні поліетиленові пакети на екоторби. Що з цього експерименту вийшло, давайте переглянемо разом. Знайомтесь, це активні та небайдужі жителі свого міста, свідомі громадяни своєї країни. І вони, у свої неповні 16, активно долають одну з найглобальніших проблем світу – екологічну чуму 21-го століття – використання поліетиленових пакетів. Долають власними силами у маленькому містечку Ужгород. Цієї акції зовсім недавно. І я вважаю, що ця акція, вона дуже корисна для жителів Ужгорода і для всього Закарпаття, адже ми можемо це популяризувати, ввести такий принцип, щоб люди стали використовувати екоторби замість цих поліетиленових пакетів. Я вважаю, що краще всього, щоб цю проблему вирішували чиновники, тому що у них є більше влади, у них більше грошей. І вони можуть популяризувати це. А щодо нас, ми будемо подавати чиновники ідеї, щоб покращити екологічний стан планети. Не кожен знає, що поліетилен розкладається понад 1000 років. І зазвичай всі звикли використовувати поліетиленові пакети. Але я вважаю, що потрібно використовувати екопакети. Тому що, по-перше, це навіть стильно, а також це не шкодить навколишньому середовищу. Вони не просто усвідомлюють проблему, а успішно роблять реальні кроки. Громадська організація «Щасливі діти», яку вони представляють, активно доносить серйозність проблеми та шляхи її подолання до влади та місцевих органів. Нам стало цікаво, наскільки ужгородці взагалі готові перейти на екологічні торбини. Ми вирішили провести міні-експеримент. Знайти учасників експерименту нескладно. Кожен другий перехожий впевнено крокує містом з пакетами в руках. На питання наших юних журналістів, чи готові ви обміняти свій поліетилен на екоторбу, респонденти спочатку дещо ніяковіли, а потім швиденько брались переставляти речі. Всі були задоволені – і наші юні активісти, і самі містяни. В результаті нашого експерименту на обмін погодилися 3 із 3. Так, це зовсім маленька цифра, але ми, людство, готові до діалогу і готові для змін. До того ж, великі справи починаються з маленьких вчинків. Тому давайте змінюватись разом. Ось такий чудовий заклик від наших волонтерів з громадської організації «Щасливі діти». Давайте змінюватися, давайте бути свідомими і бути хорошим прикладом для наших дітей. Дякуємо Тернополю за таку сьогодні чудову і пізнавальну бесіду. Було надзвичайно цікаво дізнатися, що відбувається у вашому місті.